здоров'я українців катастрофічний. Про це говорять експерти і додають, що лише 20% населення України – здорові люди. Це програма «Актуальне інтерв'ю» і говоримо про здоров'я та як його поліпшити. Спілкуємось із Геннадієм Чумаковим, засновником Вінницької школи гармонії, здоров'я та активного довголіття. Вітаю в нашій студії. Вітаю всіх. І, власне, розпочнемо із вашої історії. Знаю, що шлях до здоров'я ваш був тернистий. Будь ласка, розкажіть про це. 9 років тому я був дуже хворою людиною. У мене було, я потім підрахував, 7 невиліковних сучасною медициною хвороб. Якось зовсім не випадково я побачив по телебаченню приблизно таку передачу, де йшла мова про те, що можна жити здоровим життям, що можна відновити своє здоров'я без пігулок, без звертань до лікарів. Я зразу якось повірив, прийшов на презентацію і поїхав на навчання. Пройшов навчання і, займаючись самостійно за тою методологією, яку я вивчив на навчальному семінарі, поступово відновив своє здоров'я і став здоровою людиною. Що ж це були за хвороби? Хвороб було дуже багато, я не хочу їх перераховувати, але вони дійсно невиліковні сучасною медициною, хронічні хвороби. Дуже серйозні були хвороби, менш серйозні. Всі вони пройшли завдяки тому, що я змінив своє життя. Почав займатися щоденно, дуже серйозно своїм здоров'ям. Починаючи з моментів духовних, інформаційних і закінчуючи фізичним тілом. Ви сказали, що хронічні хвороби невиліковні. В чому ж причина? Ви знаєте, я б хотів, щоб показали фотографію, який я був раніше і який я став. Ви бачите на екранах фотографію, там дві різних, я кажу сьогодні, людини. Це я, але я в стані дуже серйозно хворому, і я в стані вже здоровому. Ви бачите зараз мене, як я кажу, живцем наживо. Я набагато здоровіший і крепший, ніж на фотографії праворуч. На фотографії ліворуч, ну, видно, вага мого тіла – 107 кілограмів. І це зовнішньо, але внутрішньо в мене нема сенсу в житті, в мене нема цілі в житті, в мене нема радощів в житті, в мене нема просто навіщо жити, я не розумів тоді. На фотографії праворуч я досяг здоров'я, моя вага балансова – 77 кілограмів, як і зараз. Я в цій вазі знаходжуся вже, скоро буде 9 років, з задоволенням. Я знаходжуся в раю тут на землі. Я щасливий, в мене є сенс життя, я живу з задоволенням. Я кажу, що здоров'я є необхідним моментом для досягнення щастя. Без здоров'я можуть люди бути щасливими, але якщо людина хворіє, вона ні про що якось, знаєте, серйозне не думає. Вона думає тільки про свої хвороби, як би їх позбавитися. Коли людина стає здоровою, вона вже тоді може рухатись далі. Так от питання було, чому хвороби стають хронічними? Тому що, на жаль, ну давайте почнемо не з цього. Давайте почнемо з того все ж таки, що за істота людина? Людина чудовим чином створена біоенергоінформаційна істота. Саме в такому порядку. Біоенергоінформаційна. І найбільша частина в людині – це інформація. Так от, сучасна медицина, яка якби дозволяє людині стати здоровою, ну, дуже рідко працює з інформацією. Працює тільки з фізичним тілом. І, на жаль, я відчув це на собі, і багато людей відчувають на собі, що ті методи, які використовує сучасна медицина, ну, не завжди можуть допомогти людям, і хвороби переростають в хронічні. Чому хворіють люди? Тому що люди сприймають дуже велику кількість негативної інформації в своєму житті. Так ми створені, що негативна інформація, вона дуже гостро відчувається. І саме вона є причиною всіх хвороб, якими хворіють люди. Всіх хвороб. І інформація накопичується
в людині на протязі всього життя, починаючи з того моменту, як дитина себе малесенька відчула розумною істотою, і на протязі всього життя, хто скільки живе, людина отримує негатив, який і є причиною всіх хвороб. В цьому переконувати людей не треба, ми це знаємо, що якщо людина десь отримала якийсь негатив, отримала негативні емоції, страх, гнів, злість, ненависть, різні такі неприємні відчуття. Після цього буває, що люди зразу миттєво хворіють. Наприклад, інфаркти, інсульти і подібні хвороби. Вони всі мають під собою інформаційне підґрунтя. Але це не значить, що людина захворіла сьогодні, тому що сьогодні була негативна інформація. Вона накопичувалась на протязі всього життя. Тепер вертаємось до того, чому хвороби стають, як я кажу, невиліковними, хронічними. Тому що інформація ця лишається. На жаль, ми не знаємо, як цю інформацію почистити, що з нею зробити. Нас цьому ніхто не навчив. А є шляхи почистити цю інформацію? Є. Є. От якраз я навчився цього, коли проходив своє перше навчання і почав використовувати цю інформацію, почав займатися і пройшов певний шлях і став здоровим. Скільки зайняло вас ось часу для того, щоб стати здоровим, щоб пройти цей шлях? Це довготривалий чи, ну, можливо, є процедури, за яким можна стати здоровим? Скільки часу це займає? Мій шлях досягнення, як я кажу, такого повноцінного, істинного здоров'я зайняв приблизно півроку. Але сьогодні мої учні досягають такого стану, буває, набагато швидше. Життя моє змінилось таким чином, що, досягнувши здоров'я, відновивши його, покращуючи його постійно, я якби пішов рухатись далі і через якийсь час усвідомив, що я вимушений просто передавати ці знання людям. І започаткували школу. Так, я досяг... Саме тому вирішили започаткувати? Тому що мали власні знання і хотіли ними поділитися? Чи, можливо, ви просто хотіли, аби люди стали навколо вас і люди просто, яких ви не знаєте, стали здоровішими? Здобули здоров'я. Дякую. Та причина. Ви знаєте, коли людина чогось досягає і бачить вдруг, ні з того, ні з цього, зненацька, що люди такі хворі, що людей дуже багато хворих. І ви мене вибачте, у нас в країні йде війна. І я бачу на протязі років праці з людьми, що люди більше і більше хворіють. І я ж хочу покращити цей стан. Я хочу, щоб хворих людей було менше. Я хочу, щоб люди були здоровими. І якщо я колись пройшов цей шлях і знаходжуся в ньому, я не можу сказати, що він скінчився, то я просто став допомагати людям для того, щоб люди змогли стати здоровими. Тому, дійсно, я започаткував школу в Вінниці. І я сьогодні кажу, що я даю людям знання, які дозволяють будь-якій людині, використовуючи ці знання, самостійно займаючись кожен день, досягти здоров'я, якщо воно було втрачене, чи підтримувати його, якщо воно ще якби було більш-менш в наявності, і покращувати його з часом, тому що цей процес кінця немає. І я сказав, що сьогодні я набагато здоровіший, ніж на фотографії, яку показувала, яка була праворуч. І я думаю, що через рік буду ще здоровіший і крепший. Розкажіть, будь ласка, про методологію школи. Які основні напрямки? Можливо, порекомендуєте людям, які зацікавляться вашою методикою, вашою школою, куди звертатися? Я хочу сказати, що здорову людину відрізняє від людини хворої якраз наявність знань. От цікавий момент. Ми розуміємо, у хворої людини є якісь хвороби. Хвороба – це що? Це порушення функціональності роботи організму. Я кажу так, хвороба – це інформаційне порушення роботи. Хоч однієї клітинки людського тіла, якогось органу, системи органів, всього фізичного тіла і
інформаційної складової людини в цілому. Здоров'я – це нормальний, правильний стан людини, при якому всі клітинки, ну ми знаємо, що людське тіло, воно має клітковинну структуру, всі клітинки людського тіла працюють оптимальним чином. Хвороба є інформаційне порушення. Так от хворіють люди чому? Тому що вони не знають, як жити здоровим життям. Їх ніхто не навчив цього. Людина, яка має знання, як підтримувати здоров'я, вона просто хворіти не буде. Тому що в неї відсутні причини хвороб. Якщо нема причин, не буде хвороб. І я кажу, що всі причини всіх хвороб, вони першочергово не виникають у фізичному тілі. Вони виникають якраз в інформації, яку людина має. Тому школа. Ми дітей навчаємо в школі для того, щоб підготувати їх до дорослого життя. Так і людей, достатньо дорослих, можна навчити, як змінити своє життя, що зробити своїм життям, як попрацювати для того, щоб хвороби, які є, пройшли, нові хвороби не з'являлися. Тому я створив школу, тому почав працювати з людьми, і якийсь час вже працюю, і люди, пройшовши навчання, стають здоровими, як це колись зробив і я. Що рекомендуєте в першу чергу людині, яка прийшла до вас і яка хоче змінити свій стан здоров'я, покращити його? І чи, можливо, ви ось йдете по вулиці і бачите, йде людина, і ви вже бачите, що вона хвора? Є таке? Вже з професійної точки зору можете просканувати людину? Знаєте, мене, ну, може, я скажу трошки грубо, мало цікавлять саме хвороби людей. Мене цікавить здоров'я. Здоров'я – це головне, це те, що має бути в людини. Я не діагност, я не лікую. Методи моєї роботи дуже сильно відрізняються від методів сучасної медицини. Всі хвороби, наявні в людини, коли вона починає займатися, проходять. Тому що людина чистить всі причини всіх можливих хвороб, які вже є, і можливих хвороб, які могли б виникнути через день, тиждень, місяць, рік, там 10-20 років. Методологія школи поєднує в собі якби три основних моменти. Це інформаційно-духовний підхід до свого життя. З розумінням того, навіщо ми, люди, живемо тут на землі. Що ми маємо робити в цьому житті? Чомусь в звичайних школах дітям це також не кажуть. Їх вчать там читати, писати і так далі. А сказати, навіщо ви, діти, живете? Що ви маєте робити в житті? Мені особисто ніхто не сказав до 47 років. Коли я зрозумів це, я розставив все, знаєте, як по поличках, розклав, і в мене з'явилась мотивація, навіщо жити. І тоді виникло питання, я хочу бути здоровим, але я вже зрозумів, для чого я маю бути здоровим. Це саме я викладаю сьогодні людям. Коли людина розуміє, навіщо бути здоровою, далі вона має попрацювати вже з причинами хвороб, якраз з причинами інформаційними. Це негатив, накопичений за роки життя. І позбавитись цього негатива. Є методики, які дозволяють це зробити. Це я також навчаю на своїх навчальних семінарах. Після того, як почистить людина негатив, залишається відновити енергетику свою, попрацювати енергетично, і попрацювати з фізичним тілом. Якщо є зайва вага, її усунути. Якщо вага недостатня, її набрати. Були в мене і такі люди, яким треба було набрати вагу. От. І попрацювати з тими спотвореннями, які виникли внаслідок хвороб в тому чи іншому органі, в тій чи іншій системі фізичного тіла. І людина стає здоровою. Це поєднання трьох основних моментів – інформаційно-духовного підходу до свого життя, до того, хто є людина на землі, що ми маємо тут робити, поєднання енергетичної роботи. Без енергії людина не живе, як і будь-який прилад, який ми створили вже люди.
і поєднання роботи з фізичним тілом, тому що ми тут на Землі знаходимося у фізичних тілах. Для того, щоб відновити своє здоров'я, потрібно поєднувати ці всі три моменти. В поєднанні їх людина досягає здоров'я і не спиняється на цьому, а кожен день вже займається собою для того, щоб це здоров'я підтримувати, щоб це здоров'я покращувати. І, знаєте, здоров'я, я сьогодні кажу, це, ну так, маленький момент по відношенню до того, що людина може отримати в моїй школі. А набагато важливіше – це щастя. Це стан, який може людина створити самостійно. Для його досягнення, ну, необхідне здоров'я. Я кажу, в мене багато людей було, життя яких змінювалось докорінним чином. І так, вони отримували здоров'я. Це найменше, що вони отримували після навчання. Вони ставали просто другими людьми. І люди, з якими вони спілкувалися, це бачили. І я це бачив, як і зі мною було колись. Людина стає зовсім другою, вона змінює своє відношення до навколишнього світу, вона змінює відношення до себе, до других людей. В неї спілкування починається з другими людьми зовсім інше. Людина просто стає щасливою. Вона отримує сенс життя і живе для того, для чого ми маємо тут на землі жити. Цікаво, а як давно функціонує ваша школа і скільки вже учнів здобули знання, здобули можливість оздоровитися? Що я, власне, проводжу, що я роблю в школі? Це дійсно, це заняття. Заняття. Я займаюся з людьми, заняття – це семінар, та протягом певного часу я передаю знання. Знання ці частково теоретичні, частково практичні. І практичні вже моменти ми з людьми проходимо на семінарах, люди починають оздоровлюватись вже на семінарі. В мене були випадки, коли там через певну кількість занять у людей вже наступали серйозні покращення, і хвороби відходили від них, як і від мене. Я сьогодні, просто для прикладу кажу, що мені особисто для того, щоб позбавитись від виразкової хвороби шлунку, яка була в мене більше 15 років, мені знадобилось 5 днів самостійної роботи. Я ніде не міг вилікувати цю хворобу, до кого я не звертався, вона не проходила. Змінивши себе, почавши займатися, за 5 днів я досяг здоров'я. Так і мої учні. Скільки? Ну, кілька сотень людей вже в мене є зцілених. У мене є зворотній зв'язок з цими людьми, вони інколи дзвонять, телефонують мені, розказують про свої успіхи, я разом з ними радію, поздравляю з якимись святами. Всі люди, які самостійно займаються кожен день своїм здоров'ям, здоров'я відновлюють, здоров'я покращують, живуть щасливим життям. Власне, ви так і не сказали, куди ж людям звертатись, якщо захочуть стати вашими учнями? Так. Звертатись до мене в школу. На протязі передачі ви бачите телефони. Зателефонувавши на які, ви зможете отримати відповіді на будь-які питання і записатися на безкоштовні консультації. Перед навчанням я проводжу консультацію. Консультація групова. За консультацію ніяких грошей я не беру. Приходить до мене група людей, і я на протязі приблизно 3 годин розказую більш докладно, ніж зараз в телевізійній передачі, що я пропоную. Розказую свій підхід до того, чому хворіють люди, що таке здоров'я, як досягти здоров'я. Розказую, що прийдеться робити. Люди тоді бачать, як сказати, більш докладно цю інформацію відчувають, подобається, йдуть далі на навчання, вже на навчальний семінар. Пройшовши його,
Люди займаються вже самостійно. Ніякого лікування нема, ніяких пігулок нема, ніяких зовнішніх впливів на людину я не здійснюю і ніяких впливів без мене також нема. Кожна людина бере відповідальність за свої хвороби на себе, розуміє, це мої хвороби, не чиїсь там. Не брата, не сестри, не друга, не товариша, мої особисто. Ці хвороби я особисто придбав на протязі свого життя, отримавши дуже велику кількість негативу. І я хочу жити здоровим життям. Я позбавлюсь цього негативу, я відновлю своє здоров'я, я буду здоровим. Люди це роблять, починають займатися, відновлюють своє здоров'я, покращують його. А як можна підтвердити от дієвість вашої методології? Ну, підтверджень дуже багато. Це якраз практика. Ще коли я навчався в інституті, мене навчили, що критерій будь-якої істини – це є практика. Те, що підтверджено практикою, заслуговує на довіру. Це може бути цікавим. Практика, ви бачите мене, ви бачили мене на фотографії, яким я був. І люди мої, люди, з якими я навчався колись, коли я був учнем, вони також досягли успіху. І вже сьогоднішні мої послідовники, мої учні, яких досить багато, які дуже серйозні хвороби перемогли, стали здоровими. Це є підтвердження того, що те, що я роблю, заслуговує, ну, як мінімум, на якусь цікавість і повагу. Ви сказали, що є успіхи у ваших учнів. Можливо, конкретизуйте, що ж це за успіхи? Їх дуже багато. За часи роботи з людьми я, ви знаєте, ну, дуже серйозні бачив хвороби у людей. Люди приходять до мене в різному стані. І були вже такі стани катастрофічні. І я ще раз повторюю, що людина, яка отримає знання і починає займатися, в якої є бажання стати здоровою, в якої є віра, що це можливо, а ця віра є достатньо малесенькою на початку занять, а вона зростає. З кожним успіхом людини вона посилюється, посилюється. І те, що робить людина з вірою, воно збільшується, покращується в тисячі і тисячі разів. Якщо щось людина робить без віри, можливо, зробить, якщо з вірою, в тисячу разів потужніше. Люди стають здоровими. І, ну, найсерйозніші хвороби – це онкологія. Навіть четвертій стадії. І я, люди одужували. Так, я показую на консультаціях, ну, там, деякі приклади людей, які розказують, як вони хворіли, як вони досягли здоров'я моїх учнів. Наприклад, одна жінка каже, в них були такі очі, показує, такі очі в них були про лікарів, коли вони після чергового аналізу побачили, що хвороби нема. В неї був рак грудей в четвертій стадії з метастазами в печінку. І це одна з перших моїх учениць. Після цього багато в мене було людей з такими ж хворобами. Всі, хто займався, досягли успіху, стали здоровими. Ще раз підкреслюю, без будь-яких медичних засобів, без будь-яких зовнішніх впливів. Тільки самостійною, щоденною, серйозною працею. Такі хвороби, як я назвав, там виразкова хвороба шлунку, дуже швидко позбавляються люди будь-яких неприємностей з системою травлення. Серцево-судинні захворювання також швидко проходять. Основний момент – це треба почистити вже на фізичному плані. Судини – це робиться, організм сам це робить, тільки треба попрацювати з ним для того, щоб він це зробив. Діабет першого-другого типу, навіть такі хвороби, які, ну, практично не піддаються лікуванню, як хвороба Паркінсона, як різні
знаєте, ураження дуже серйозні, наприклад, розсіяний склероз і так далі, і так далі. Були в мене люди з різними хворобами, всі люди, які самостійно займалися, досягли успіху. І я кажу, успіхи цих людей набагато потужніші, ніж колись були мої успіхи, тому що я своє навчання не закінчив першим навчальним семінаром. Я пройшов навчання ще в багатьох вчителів. Я скажу, що в мене є перший вчитель, якому я дуже вдячний. І в мене є багато ще вчителів, яким я вдячний за роки життя і вже праці з людьми. Я з кожної методики, методології взяв якісь родзинки, які спробував на собі, спробував на спочатку на своїх якихось близьких друзях, на рідних мені людях, і потім вже став додавати до тої методології, яку я сьогодні використовую в своїй школі. Тому люди досягають успіху швидше, ніж колись досяг я, стають здоровими, і я радію цьому і працюю далі. Що стосується ваших учнів, хто може приходити? Це ті люди, які хочуть покращити стан здоров'я, чи, можливо, можуть приходити і вже здорові люди, які хочуть зберегти свій стан здоров'я? Так. Це дуже важливий момент. По-перше, хто може приходити? Школа працює в Вінниці. І я повторюю, на протязі передачі ви бачите телефони. Зателефонувавши на які, ви після передачі ви зможете отримати відповіді, також записатися на безкоштовні консультації. Працюю я в основному з вінничанами і мешканцями нашої області, хоча в мене були люди і з других областей, спеціально приїжджали на навчання. Що потрібно, щоб людина хотіла бути здоровою, це як мінімум, і щоб людина вірила в те, що можливо стати здоровою без пігулок, без медичних засобів. Ця віра, я вже сказав, вона збільшується. Для того, щоб ця хоч малесенька віра покращилась, збільшилась, я проводжу консультації, де більш докладно розказую про методологію школи, що я пропоную, і віра в людей підсилюється. І важливий момент – можливість, я кажу так, займатися. Тому що доволі часто до мене телефонують люди, які вже лежать. Я можу працювати з такими людьми, але мені треба працювати з ними окремо, індивідуально. Семінари, які я проводжу, вони групові. Займається група людей. Я працюю з групою. Якщо людина лежить, мені треба окремо попрацювати з нею. Інколи в мене є ця можливість, інколи нема. Інколи в мене виникає вибір, чи група людей, чи одна окремо взята людина. Звісно, я буду працювати з групою, так я зможу допомогти більшій кількості людей. Я кажу, що є можливість проведення навчання десь, наприклад, виїзних семінарів в будь-якому там чи районному центрі. Поки що в мене таких груп не збиралось. Навчання проходить в Вінниці. Будь-яка людина може пройти навчання. Навчання є доступним, підкреслюю, доступним для будь-яких людей, в тому числі пенсіонерів, які багато в мене були на семінарах, для них не було ніяких перепон для того, щоб пройти навчання в мене на семінарі. Розкажіть ще кілька слів про самі семінари. Навчальні семінари є, я кажу так, це квінтесенція тих знань, які я отримав за роки вже власного нового життя, яке почалось в серпні 2009 року, почалось моє нове життя. За ці роки я отримав дуже багато знань і передаю, власне, ці знання на семінарах. Семінари можуть бути побудовані різним чином.
Є різні варіанти семінарів, я зараз не буду уточнювати. Ви підлаштовуєте їх під певну групу своїх учнів? Так, так, саме так. По мірі комплектування групи починає працювати той чи інший семінар. Це залежить від того, чи люди в мене зібралися, які працюють кожен день і, наприклад, можуть займатися тільки ввечері. Чи люди, які не працюють, можуть займатися там на протязі всього дня. Чи люди, які, ну, були в мене варіанти, коли люди спеціально для проходження навчання брали відпустку на виробництві, де вони працюють, чи на підприємствах, де вони працюють. Кожна група, яка збереться, я підлаштовуюсь під неї, йду на зустріч, і ми починаємо той семінар, який влаштовує людей з цієї групи. Тому завжди підберемо варіант, який буде підходити кожній людині. Ну і на завершення, я думаю, ви запрошуєте наших глядачів на безкоштовні консультації, на власні семінари і, можливо, побажання для наших телеглядачів. Так. Я хочу ще раз запросити всіх людей. Будь ласка, телефонуйте на номери, які ви бачите на протязі передачі на своїх екранах, для якихось додаткових запитань і для запису на безкоштовні, ще раз наголошую, консультації, які періодично я проводжу. Консультація займає орієнтовно 3 години, і я працюю з групою людей і розказую, що, до чого, як. Тоді вже люди визначаються з тим варіантом семінару, який їм підходить, і йдуть на навчання далі в групу. Ви знаєте, ну вибачте, я кричу з екранів. Люди, схаменіться, люди, одумайтеся. От я не відповів на питання, яке ви задали, що можуть в мене отримати люди ще здорові. Ще здорові люди можуть отримати не то, що просто здоров'я, в них, в принципі, ще є, да? А шанс не захворіти в майбутньому. Зберегти свій можливість здоров'я. Жити в такому стані настільки довго, наскільки буде дано кожній людині. І це, ну, це дуже серйозно. Я, наприклад, раніше займався якимось бізнесом. І я розумів, що з причини хвороб, які в мене були, я не міг повноцінно займатися. Хвороби мені не давали. Тому я кажу, люди, ідіть до мене молодими, ще відносно здоровими, ви отримаєте шанс не хворіти в майбутньому. Те, що я даю на своїх семінарах, бажано починати давати дітям з 12-річного віку, а може і раніше. Тоді ми отримуємо просто золоте майбутнє, ми отримуємо золоту молодь. Ці люди не будуть хворіти, вони досягнуть всього, чого потрібно і особисто, і вони будуть корисні для суспільства, для других людей. Тому я запрошую, будь ласка, телефонуйте, записуйтесь на консультації, попрацюємо. Я бажаю всім людям, які дивляться передачу і не дивляться передачу, здоров'я. Я бажаю всім щастя. Я бажаю всім всього найкращого, що тільки можна побажати. Дякую. Будь ласка, запрошую в свою школу. Дякую вам, а нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю» і гість нашої студії Геннадій Чумаков, засновник Вінницької школи гармонії, здоров'я та активного довголіття.